Наснився мені якось сон, що раптом вмерли всі люди. От уявіть, таке є буде, такі от стануться дива. Були іуди, і нема. Тому прийшла страшна подія. Явився до всіх іуд Месія. Та їх в свиней перетворив. Ще й добре спини підшмалив. А українські добрі люди свинину продали усюди, нагодували нею світ, що зголоднів за стільки літ тої брехливої війни, де гинули твої сини, твої доньки, матусе, Україно, поки ховала щедру сина, той свин привладний заробляв. І землю рідною ставав, і пропивав. І мості ради ділили твої білі хати. Та бач, урвалося. Спинитись свиня бо вчасно не зуміла. Здорова стала й те корито, на себе ж гучно завалила. Збудися, плем'я, Святослава. Є меч в руці, з ним воля прийти, і дітям слава. Сіки отих катів і свиней, що нас не бачать за людей. Недарма ж їх зовуть іуди, бо то гидота, а не люди. Та все завершиться ураз. Вже Святослав на моть настав братовий час. Все буде Україна!